Українці завоювали першу медаль на іграх на скорених у Канаді. Бронзову нагороду зі штовхання ядра здобув 29-річний офіцер поліції з Луцька Сергій Торчинський. Я нагадаю, ігри на скорених в Торонто стартували минулої суботи. Головне в цих змаганнях, кажуть спортсмени, не перемога чи призові, а, власне, сама участь. Хлопці хотіли показати, що навіть із важкими пораненнями і каліцтвами після війни вони знаходять в собі сили жити далі. Ігри на скорених триватимуть до 30 вересня.